Доброго ранку. Вітаю всіх іменем Господа Христа. Сьогодні ми прийшли наповнитися Духом Святим. Я буду молитися. Дорогой Господь, приди сьогодні. Ми ожидаем Тебя, Господи. Излейся на каждого. До избытка, Господи. Пусть каждый насытится Тобой. Мы так ожидаем Тебя, Боже. Приди в каждое сердце, Господь. Это такое ожидаемое свидание. Ты очень-очень нужен нам. Мы очень-очень нуждаемся в Тебе, Господи. Мы очень нуждаемся в Твоем видении, Боже. Мы так нуждаемся в Твоем слове, в Твоих объятиях, Господи, в Твоем утешении. В Твоем очищении, в Твоем прощении, Господи. Мы так нуждаемся каждый день. И сегодня взываем к Тебе. Мы просим Тебя. Приди к нам, Иисус. Крылом сах.
сохрани под сильною рукой в час, когда шторма и гром гремит. Над бурей буду я с тобой парить. Мой Отец, ты царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Найду покой в тебе, Христос. Верю я в могущество твое. Час, когда шторма и гром гремит, над бурей буду я с тобой парить. Мой Отец, ты царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. В час, когда шторма и гром гремит, над бурей буду я с тобой парить. Мой Отец и царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Я не боюсь, мой Бог со мной. Я не боюсь, мой Бог со мной. Со мной. В час, когда шторма и гром гремит, над бурей буду я с тобой парить. Мой Отец и царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. В час, когда шторма и гром гремит, над бурей буду я с тобой парить. Мой Отец и царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Я не боюсь, мой Бог со мной. Я не боюсь, мой Бог. Ты проведешь, ты выведешь, ты покажешь выход. Ты явишь себя во всей славе, Господь. В каждой ситуации, Боже, ты проявишься самым лучшим образом. И я не боюсь, мой Бог со мной. Я не боюсь, мой Бог. Вот то, чем я дышу, твой Дух Святой, живущий во мне. Вот хлеб насущный мой. Вот хлеб насущный мой, слова живые из уст твоих. И я жажду так тебя.
Ты все, чем я дышу, твое присутствие живет во мне. Хлеб жизни для меня, хлеб жизни для меня. Твой нежный голос зовет меня, и я жажду так тебя, Иисус, и я. Склоняюсь пред тобой, нуждаюсь так в тебе, и я жажду так тебя, Иисус, и я, о, Иисус, нуждаюсь так в тебе. Каждый день ты нужен, каждый день, каждую минуту, Господи, каждую секунду нашей жизни. Нуждаюсь в тебе, Господи, нуждаюсь в тебе, нуждаюсь. И я жажду так тебя, Иисус, и я. Очищай, Господи, от всякого греха, от всякого раздора, от всякой ссоры, от всякой зависти. Где искали своего, Господи, а не твоего? Очисть, Боже, убери это во имя Иисуса Христа. Мы так нуждаемся в этом. Каждый день делаем что-то не так. Очищай, Господи, забери эту немощь, Боже. Забери этот грех во имя Иисуса Христа. Очищай меня, сердце мое, как злато будет. Очищай меня, сердце мое. Сердце очисть мое, ищу твою святость. Быть я с тобою хочу, о Господь, ищу твоей правды. Быть всегда рядом с тобою, Иисус, волю вершить твою. Очищай меня, святость твоя, меня наполнит. Очищай меня, весь мой грех,
сожжем навек Божий огонь. Сердце очисти мое, ищу твою святость. Быть я с тобою хочу, о Господь, ищу твоей правды. Быть всегда рядом с тобою, Иисус, ищу твою святость. Быть я с тобою хочу, о Господь, ищу твоей правды. Быть всегда рядом с тобою, Иисус, волю вершить твою. Дух Святой, коснись меня, Дух Святой, Дух Святой, Дух Святой, коснись меня, Дух Святой, Дух Святой. Святой, коснись меня, Дух Святой, Дух Святой, Дух Святой, коснись меня, Дух Святой, коснись. Коснись, коснись меня, Дух Святой. Коснись, коснись, коснись меня, Дух Святой. Дух Святой. Дух Святой, коснись меня, Дух Святой, Дух Святой, Дух Святой, коснись меня, Дух Святой, коснись. Коснись меня, Дух Святой, коснись, коснись, коснись меня, Дух Святой, очисть, очисть, коснись меня. Дух Святой, коснись, коснись, коснись меня, Дух Святой. Господи, покажи, покажи те места, которые мы даже не знаем, Боже.
что нужно с этим разобраться. Может быть, что-то сдерживает кого-то. Может быть, человек молится, и что-то не получается. Господи, покажи этому человеку, где спрятано, где в сердце сокрыто то, что не дает прорваться, то, что не дает этого ответа, то, что не дает выхода. Дух Святой, поднимись в сердце во имя Иисуса Христа. Покажи это место и очисти его, и пролей свой свет, пролей свой свет в эту жизнь, пролей свой свет во имя Иисуса Христа. Мы ждем, Господи, ждем, коснись, Дух Святой, выведи, яви свой свет, пролей свой свет, Дух Святой, яви свой свет, очисти, Дух Святой. Слава Тебе, Господи. Спасибо огромное за каждую жизнь, за каждый выход, за прощение Твое. Господи, даже за то, что мы сейчас стоим на этом месте, и Ты избрал каждого, Господи. Спасибо Тебе за эту привилегию, Боже, стоять перед Тобой. Спасибо за то, что Ты слышишь и отвечаешь, за то, что у Тебя есть выход всегда, за то, что мы свободны, за то, что все цепи разрушены именем Иисуса Христа, за то, что нету никакого страха в Тебе, а есть победа в Тебе, Господь. Спасибо Тебе за этот свет, Боже, за то, что нету никаких преград, Боже, за то, что есть путь от Тебя, по которому Ты всегда поможешь пройти, в котором всегда есть видение от Тебя, Господь. Спасибо Тебе за эту победу, и вся слава принадлежит Тебе, Господь. Спасибо Тебе, Господи, за то, что нам все содействует ко благу, что бы с нами ни происходило, в Тебе, Господь, нам все содействует ко благу. Скажите, мне все содействует ко благу во Христе Иисусе. А значит, что мы счастливы. Аминь. Господи, слава Господу, слава. Аллилуйя. Господь, мы поклоняемся Тобе. Ми возвеличуємо Твоє ім'я. Давайте піднімемо наші руки. Ми піднімаємо ім'я Твоє вище всякого імені. Ми провозносимо Тебе, Ісус Христос, на цьому місці. Тому що вся влада, вся хвала і вся честь належить Тобі. Алілюя. Поклоняємось Тобі, Господь, і проголошуємо силу імені Твого на цьому місці, Господь. Алілюя. Господь, благослови Твоє слово, яке ми будемо зараз слухати. Господь, хай Твоє помазання, хай Твій Святий Дух, Господь, зробить це слово живим в нашому серці, хай воно оживе, Господь, і хай воно стане діяльним в моєму серці і в серці кожного, хто є тут, на цьому місці. Господь, Тобі поклоняємось і Тобі даємо всю славу і всю хвалу на віки вічні. І весь народ сказав амінь. Амінь. Слава Ісусу. Давайте дамо Богові гарячі оплески. Він достойний всієї слави. Він достойний всієї хвали. Алілюя. Привітайте двох-трьох людей, які стоять біля вас. Просто привітайтеся з ними, і ви можете присісти. Ми запрошуємо наших дітей наперед. У нас сьогодні буде дитяче служіння, тому що діти, вийдіть сюди, ми за вас помолимося. Також ми вітаємо всіх, хто прийшов, приїхав в нашу церкву. Наше зібрання починається о 10-й годині. Біблійна школа, молитва, а також загальне зібрання в 11-й годині. І ми молимося за наших дітей. Щось сьогодні не дуже багато дітей. Одна дитина і два вчителя. Руся, ти не йдеш?
Да, діти, вийдіть, будь ласка. Алілуя. Поки діти виходять, ми вітаємо тих, хто приїхав чи прийшов перший раз. Якщо є такі люди, підніміть ваші руки, ми вас просто привітаємо. Хто перший раз є в нашому зібранні? Ось тут наша сестра, ми вас вітаємо, раді бачити, даруємо вам інформацію про нашу церкву. Давайте привітаємо цих двох сестер. Алілуя. Слава Богу. І помолимося за наших дітей. Отець Небесний, ми благословляємо наших дітей в ім'я Ісуса Христа. Хай Твоя благодать і благословення буде з ними і на них. Благословляємо, Господь, вчителів недільної школи. Боже, Твоя мудрість хай буде на них. Господи, і ми посвящаємо наших дітей на служіння Тобі, щоб вони виросли і знали Тебе, і жили для Тебе. В ім'я Ісуса Христа ми просимо це. Амінь. Амінь. Ми молилися за дітей. Я хочу нагадати, що 6 і 7 березня у нас буде семінар по дитячому, підлітковому і молодіжному служінні. Запрошуються всі, а служителі недільних шкіл і підліткового обов'язково. Також всі лідера, служителя і всі члени церкви, і взагалі всі, хто хочуть знати, як робити так, щоб майбутнє покоління також було християнським. Цей семінар буде проводити Даглас, один із найкращих спеціалістів в цій області або в цій сфері. Я можу так сказати, що нам дуже пощастило, що він погодився провести цей семінар 6 і 7 березня. Він буде починатися в 6 годині і закінчуватися в 21 годині, тобто з 18 до 21 години. Також вчора в нас був сімейний семінар, і я був на цьому семінарі, мав велике благословіння. Взагалі, пастор Єжов – це такий хороший брат, і можна дуже багато в нього що почерпнути. Я думаю, що ми проведемо ще один сімейний семінар в квітні або в травні, а може вже не будемо проводити, тому що він переходить на вебінари. Тобто, якщо ви хочете знати про свої проблеми, як їх вирішувати, ви будете реєструватися в нього на сайті і буде проводитися через інтернет ці семінари, як вебінари. Тому, хто не вспів, той запізнився, і дуже шкода. Тому що спілкування з живою людиною, воно завжди щось дає, розумієте? Хоча по інтернету теж це непогано. Але цінуємо те, що ми маємо. Також кожну п'ятницю у нас відбувається молитовне служіння. І запрошуються всі, і воно відбувається поки що там, де воно відбувається, Лук'янівська, оцей адрес, в 19:30. Молитва – це один із пріоритетів церкви. Ми говорили, це спільність, молитва, дитяче, підліткове і церковні зібрання. Також служителі запрошуються в групу «Порядка». У нас брат Юра, встань, будь ласка. І якщо ви бажаєте допомагати в оформленні залу, приміщення, підготовити служіння, будь ласка, звертайтеся до нього. Ми будемо вам дуже за це вдячні. Дякуємо. Також, якщо у вас є здібності або бажання до відеоапаратури, до операторства, до комп'ютерів, молоді хлопці, в 13 років ми вас запрошуємо, навіть з 12. Тому що нове покоління, воно дуже адаптовано до такої техніки. Ми плануємо поставити тут дві камери для того, щоб записувати наші зібрання, а потім ціль, щоб була онлайн-трансляція. Тобто йдемо в ногу з часом і хочемо зробити доступним і можливим проповідь Слова Божого в інтернаті. Тобто, що інтернаті? Господи Боже, хтось в інтернат хоче йти чи ні? В інтернаті. Я вже третій раз сказав за інтернат, значить, щось Бог комусь говорить. Треба йти в інтернат. Чи для дітей, чи для дорослих, чи для літніх людей. Ну, якийсь інтернат, я думаю, комусь Бог говорить, і це підтвердження для вас, що вам туди треба піти. Амінь. Тому що коли ми молимося, щоб благословив зібрання, то і якщо навіть щось обмовляється, це теж по волі Божій. Щось Бог говорить. Один брат каже, я проповідую, а потім у мене настала така велика пауза, тому що я не знав, що далі говорити. І потім сів і думаю, проповідник, аж думаю, як я ж,
так некрасиво вийшло. Такі паузи. А потім люди підійшли, кажуть, ви знаєте, пастор, ви спеціально робили такі паузи? Тому що якраз під цих паузів ми обдумували те, що ви говорили, і воно так лягало. Як знаєте, як можна поїсти за 3 хвилини, а можна за 30 хвилин. В армії скоро говорять, щоб їсти, так? І воно потім все там сидить. Ну, тяжко. А воно коли лягає, воно добре. Тобто, наші зібрання, взагалі, зібрання – це щось особливе. Це ангели Божі опускаються і піднімаються. І все, що тут робиться, робиться для слави Бога. І тому треба мати відкриті вуха і серця, щоб чути, що Бог нам говорить сьогодні. Тому комусь Бог говорить, що треба йти в інтернат. Але це не відміняє інтернет. Тому що якщо сьогодні я вам скажу, пішли на евангелізацію, яка у вас асоціація? Хрещатик, далі. Базар, так, далі. Бабушки, лікарні, далі. На роботі. Буклети, листівки, так, що ще? Євробачення. Так, я вже сказав на роботі. 2 рази на роботі. Так, у вас що ви? Армія, пенітенціарна служба і так далі. І це все правда. Но сьогодні інтернет це той же самий базар, ринок, площа і так далі. Кожне покоління вибирає своє, так? Але сьогодні, якщо людина хоче, припустимо, звільнитися від депресії, кого вона за перше запитає? Всі питають сьогодні Google. І Google сказав. Розумієте? Google сказав. Якщо вам треба знайти розклад, куди ви звертаєте зараз? Google, правда? Треба знайти магазин, Google, треба знайти товар, Google, якісь там рецепти, Google, розумієте? А треба нам освоювати інтернет-простір. Тому про це все ми так говоримо. Ми зараз будемо слухати Слово Боже. Ми дякуємо. Так, ви можете присісти, дякуємо, так. Так, міняємо сценарій. Міняємо сценарій. 1 Тимофія 3.16. Якщо у вас є Біблія, ми відкриваємо Біблію. 1 Тимофія 3.16. Я думаю, що сьогоднішнє слово, воно буде особливим. Мені було шкода взнати, що померла Вітні Х'юстон. Один із кращих голосів планети. Вона була християнка до певного часу. Можливо, нею залишилась. Хоча ж її життя було, так сказати, трагічним. Її прощальна церемонія була в церковному приміщенні. І співали багато відомих людей, співаків. Група прославлення. Я подумав, що Бог дав їй цей голос. Бог дав їй цей талант. Ви, можливо, знаєте її пісні. Хто знає, про кого я говорю, так? Да. І вона співала, здається, і в церкві, в групі прославлення. Починала. І просто шкода, коли люди з такими голосами і талантами закінчують таким чином. І я думаю, що в Бога був для неї, можливо, інший план. Тому відкриваємо 1 Тимофія 3.16. Воно, якби, можливо, не відноситься до самої теми моєї проповіді, але воно таким непрямим чином є домінантним епіграфом всього, що я сьогодні бажаю вам сказати. І так, 1 Тимофія 3.16. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. По-російськи написано, що написано? Велике благочестя тайна. Ми, приходячи до Бога, приходимо до таємниці. І це таємниця. І ось ця таємниця. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, анголам, показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся.
Це мова йде про Ісуса Христа. Мова йде про Ісуса Христа і тільки про Нього. А тепер відкриваємо Євангеліє від Івана, 5 розділ і 44 вірш. Євангеліє від Івана, 5 розділ і 44 вірш. Ісус запитує фарисеїв, як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? І знак питання. Іншими словами, Ісус сказав, що є такий стан, коли людина не може вірувати. І цей стан є тоді, коли люди приймають славу один від одного і не приймають слави, яка від Бога єдиного. Для чого дається віра? Для чого дається віра? Є різні віри. Є віра в Бога, і є віра в роблення чуд. Або віра щось отримати від Бога. Я розділяю, як дві віри. Віра в Бога – це спасаюча віра. Віра в те, що зробив Ісус Христос на Голгофі. Те, що Він зробив ради нашого спасіння. Це є спасаюча віра. Коли ми віримо в Ісуса Христа, в Його смерть на Христі, і коли ми вірою це приймаємо, ми отримуємо спасіння і життя вічне. І я називаю це спасаюча віра. Але є ще віра, про яку Ісус Христос сказав, як гірчичне зерно. Якщо ви будете мати віру, як гірчичне зерно, то ви скажете горі цій, піднімися, кинься в море, і буде вам. Христос не міг робити чуд, тому що вони не вірили. Ісус сказав, що все можливо віруючому. І таку віру потрібно будувати, вона повинна рости. Я задам іще одне питання. Для чого чудеса? Якщо людина хвора, то їй чудо треба для того, щоб вона стала здоровою. А якщо хтось має дар чудотворення, для чого цій людині чудеса? Для чого чудеса тому, хто їх робить? Взагалі, що ми робимо? Для чого ми робимо? І відповідь може бути або для своєї слави, або для Божої слави. Питання, для чого людині слава? Ви ніколи не думали? Чому людина хоче прославитись? Гордитись хоче, да? Для чого людині слава? Відчувати себе значущим. Я думаю, що слава потрібна людині, щоб задовільнити її голод або спрагу в самооцінці, в тому, щоб добре себе почувати. Іншими словами, слава стає її їжею, її життям. Є такий вираз, що людина купається в славі або живе славою. Так? Тобто, коли людина її прославляють, вона в чомусь прославлена, чи це на сцені, в шоу-бізнесі, чи це якийсь поет, чи це якийсь письменник, чи це якийсь відомий художник, чи якийсь політичний діяч і так далі. Тобто він починає жити чим? Славою, яку дають її люди. Тобто фактично його підпитка або енергія, або життя бере в цій славі. А для тої людини, фактично, слава стає чим? Ідолом. І це є ідолопоклонство. Ми всі розуміємо, що істинне життя, воно є в Бозі і в Його Сині. Істинне життя. Істинний хліб – це слово, яким живе людина. І самого, один із перших книг Біблії, Бог сказав, не хлібом єдиним живе людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих. Істинний хліб – це Боже Слово, яким живе людина. І цікаві слова сказав Ісус Христос в Євангелії від Івана в 4 розділі і в 34 вірші.
Ісус каже до них: «Пожива моя – чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити». Фактично, хлібом для Ісуса Христа тут на цій землі було виконання волі свого небесного Батька і довершити справу спасіння або викуплення людства від гріха. Це було джерелом ситості або наповнення і радості в Ісуса Христа. Бог створив нас так, що ми хочемо бути ситими, або довольними, задоволеними, або наповненими і радісними. Чому люди стають наркоманами або алкоголіками? Тому що в них не хватало радості, в них не хватало ситості, в них не хватало довольства. Був якийсь стрес, чи була якась депресія, чи була якась проблема надзвичайно велика, з якою та людина не могла справитись. Або взагалі не було ніяких проблем. Було сите, матеріальне життя в достатку. І дуже часто якраз наркоманами ставали люди із добре забезпечених сімей. Або другий парадокс – людина, яка відома, популярна, стає наркоманом. Здається, покійний Джекл Максін теж був наркоман. Майкл Джексон був наркоманом чи ні? Не був? В нього була друга проблема. Але дуже багато тих людей, які стають популярними або мають чого багато, вони стають залежними від тих чи інших речей. Розумієте? Тобто це світова наша людська проблема. Ми хочемо десь брати що? Підпитку. Ми хочемо мати радість, ми хочемо мати наповнення, ми хочемо мати задоволення того, що в нас є, що Бог нас створив. На рівні там тіла, душі і духа. Тепер Ісус Христос на відповідь учеників, які кажуть: «Учителю, їж», це біля криниці після розмови з самарянкою, Він каже: «Моя пожива – чинити волю того, хто мене послав». Фактично Ісус Христос тут сказав, що мій голод або моя спрага зробити те, що Бог хоче, є більшим, ніж фізична спрага і голод. Почуття голоду, воно дуже сильне. І варто людині не поїсти там до вечора смокче. Назару не давали їсти цілий день. Вечором він був такий голодний, що був готовий з'їсти коня. Ну, не можна було йому давати. І він аж запах їжі. Це сильне почуття голоду, правда? Сильне почуття спраги в людини. Але Ісус Христос каже: моя спрага і мій голод зробити те, що Бог хоче, є більшим, аніж фізичне задоволення. Вчені говорять, що коли людина їсть, і її шлунок наповнюється їжею, вона відчуває задоволення. І людина їсть тому, що хоче відчувати задоволення. Вчені підрахували, що людині потрібно 300 грам їжі на добу. Всього-навсього. 300 грам для підтримки життєдіяльності організму для енергії. Хватає. А решта люди їдять, тому що вони відчувають при цьому якусь радість або задоволення. І так, питання, що є твоїм хлібом, те, що приносить тобі задоволення? Джерелом ситості або наповнення і радості в Ісуса Христа було виконання слова від Бога. Пам'ятаєте, коли до нього сатана підійшов і сказав, щоб камінюки, скажи, щоб каміння зробилося хлібом. Христос сказав: я не зроблю. Тому що він не хотів їсти хліб, зроблений за словом диявола. Він хотів їсти тільки той хліб, який був за словом його небесного Батька. І так, коли джерело радості або життя знаходиться не в Бозі, а десь в іншому місці, то це називається ідолопоклонством. В першому посланні Івана, 5 розділ і 21 вірш. Це закінчення цього післання. Перше післання Івана, 5 розділ і 21 вірш.
тут якби все послання говориться про любов, про світло і про життя, яке ми маємо в Бозі, і закінчення цього послання. Дітоньки, бережіться від ідолів. Амінь. В поважному віці апостол Ян каже: дітоньки, бережіться від ідолів. Відкриваємо Євангеліє від Івана, 7 розділ і 18 вірш. Євангеліє від Івана, 7 розділ і 18 вірш. Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає. А хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди нема. На які слова Дух Святий зараз вам зробив акцент або наголос? Коли я читав місце, мене вразила друга половина цього вірша. Той правдивий, і в ньому неправди нема. Дуже серйозна заява. Той правдивий, і в ньому неправди нема. Російський переклад каже: той істинен, да? І далі? І нет неправди в ньому. Той істинний, і в ньому нема неправди. Ми всі хочемо святості. Ми сьогодні співали: я хочу твоєї святості, я хочу досягнути твоєї святості, так? Дивіться, святий той, в кого нема неправди. Святий той, хто є істинний. І тут Христос говорить, що істинний є та людина, істинною є та людина, і в тої людини немає неправди, яка говорить не від себе самого, і яка не шукає власної слави, а того, хто її послав. Фактично, це секрет святості. І коли єдиною мотивацією людського серця є прославлення і пошана Бога, тоді ти доходиш до рівності безгрішності. Я повторюю ще раз цю думку. Якщо єдиною мотивацією людини, її серця, є прославлення і пошана Бога, тоді вона доходить до духовного рівня, який називається безгрішність. Це останній рубіж чи остання висота, яку потрібно взяти або зрівняти. Іншими словами, це говориться: вмерти для себе і жити для Бога. Вмерти для себе і жити для Бога. Мені здається, що філософію християнства можна заключити в такій фразі: батько хоче прославити сина, син хоче прославити батька. Я собі таки записав: це філософія християнства. Або суть християнського змісту життя. Це коли ти живеш не для себе, а для другого. Іншими словами. Коли ми живемо для якоїсь вищої цілі або для других людей. Я зразу може бути в такі, читаю думки: а я все життя жила для когось, все життя жила для дітей, все життя жила там ще для чогось, а тепер вже в другій половині життя у мене нічого нема. Є такі думки в цьому залі? Є. В чому правда цього питання? Мені здається, що саме питання було егоїстичним. Я жила для когось, для того, щоб отримати щось. А тому що не отримала, тому думаю, що така установка неправильна. І дуже багато людей живуть одну половину життя якби праведно, а другу половину життя дуже грішно. І це не проблема середнього віку, який починається від 40 до 50 років. Сідина в бороду, біс в рібро.
Це не тільки проблема середнього віку. Це переоцінка цінностей. Я жив по одних стандартах, а тепер бачу, що воно не працює. Питання, що тебе насищає? Що мене насищає? Що дає мені енергію або життя, або силу? Ми завжди всі молимося перед екзаменами, правда? Ми завжди всі молимося перед якимись такими подіями, вирішальними в нашому житті. Ми молимося перед виступом, ми молимося перед проповіддю, перед зібранням. Так чи ні? Правда? Ісус Христос молився після проповіді. Ви замітили? Він зробив чудо, нагодував 5 хлібами і 2 рибками велику масу людей. І після того що? Пішов молитися. Інтересно. Все закінчено, на що молитись? Чудо сталося, алілуя. Можна піти подрімати, можна відпочити. А Ісус йде на гору молиться. Якщо ти щось робив, і після того такого напруженого емоційного дійства, ти виснажений. І ти молився до, а після стадіону мало хто молиться. Ви розумієте, про що я говорю, так? А чого Христос йшов молитися? Я думаю, що Він йшов молитися, щоб перевірити, чи все правильно було зроблено. То, що натовп кричав, то, що люди хотіли зробити його царем, для нього було не так важливо. Він хотів перевіритись. Господи, все було добре. Він чекав одобрення від Бога. Його поживою було слово Небесного Батька. Тому в другому посланні Коринтян, в 4 розділі і в 5 вірші ми читаємо. Друге послання Коринтян, 4 розділ і 5 вірш. Апостол Павло пише, бо ми не себе самих проповідуємо, але Христа і Ісуса, Господа. Ми ж самі раби ваші ради Ісуса. Зауважте, що написав апостол Павло. Він був непоганий оратор. Він був дуже грамотна людина. Але він вирішив проповідувати Христа і Ісуса. Можна проповідувати Євангеліє з ціллю вразити людей. Я проповідую про Христа, але в дійсності показую свої здібності чи таланти ораторські, чи розумові. Може таке бути чи ні? Запросто. Павло каже, ми не самих себе проповідуємо, а Христа Ісуса. Якщо подивитись на сучасну християнську проповідь, то це є шедевр мистецтва. Я вам скажу правду, ніколи ще так люди не проповідували, як сьогодні. Я читав Златоуста. Я думав, що я там щось, ну не то, що знайду, там є багато чого цінного. Ну я прочитав, я розчарувався. Я читав других отців церкви. Є там хороші зерна, але вони під такою абракадаброю, вибачаюсь за таке слово, чи тоді так думка виражалася, я не знаю. Ну така довга, такий довгий вступ, і там одна така істина. Сучасні проповідники в манері проповіді, викладення думки, насищеності, перевершили всіх останніх. Але я не сказав в силі. Розумієте? В мистецтві викладення проповіді, після всього, що було написано про ораторське мистецтво і так далі, сьогодні це шедеври мистецтва. Але проповідь не для того, щоб люди прийшли в зал і послухали розумну проповідь. Фактично, проповідь і її ціль направлена для того, щоб люди побачили кого? Христа. Те ж саме стосується і всього, що ми робимо в церкві, будь-якого служіння.
чи прославлення. Сьогодні також, якщо подивитися, то сьогодні мені здається, що та куди там ці, як там, ці левити, що під час Давида співали. Мені здається, що сучасне прославлення по професійності і по музиці набагато сильніше, ніж професійність музикантів, які жили до нас. Я правильно кажу чи ні? Тоді не було ні нот, ні нотної грамоти. І розумієте, якщо б ви, можливо, послухали той спів, ви б абсолютно не були вражені. Давид тільки інструменти винаходив і грав. Але можна піти під враженням витонченої музики, а не від Христа. Чи сказав я, що музика і прославлення мають бути аби як? Чи сказав я, що проповідь має бути хоч яка? Ні. Але все, що ми робимо, воно повинно бути направлене на Бога. Проповідь має бути ідеальною. Але її ідеалізм є в тому, що вона направлена на Бога. Прославлення, музика, дитяче, молодіжне, служіння і так далі, все, воно повинно бути класним. Але вся ціль всього, що ми робимо, воно повинно бути направлене на Бога. Ми читали Івана 7:18. Хто говорить від себе, шукає слави собі. Але людина, яка шукає слави для Бога, людина, в служінні якої, в діяльності якої, я говорю тут не тільки про церковну сферу або область, взагалі про все життя, людина, яка шукає в цьому всьому слави того, хто його послав, вона істинна, і в ньому, і в ній нема неправди. Оце і філософія християнства. Я живу не для себе, а для когось. Це б'є по сучасній філософії егоїзму. Тому що сучасна філософія, взагалі людська, гуманістична філософія, живи для себе в своє задоволення. Хіба не так? Живи сьогодні для себе в своє задоволення. А Біблія каже, що щоб ми жили не для себе, а для Бога. Тому тема моєї проповіді називається «Ради Бога». Коли ми кажемо «Ради Бога»? Коли зазвичай ми кажемо «Ради Бога»? Ну, я прошу тебе, ради Бога, так? Ради Бога, да. В Біблії є одна така цитата. Все, що ви робите словом і ділом, робіть для слави Божої. Так? Ми не повинні обмежуватися тільки церковним життям чи зібранням, яке є в неділю. Людина – бізнесмен чи бізнес-леді, чи науковець, чи сфера фахівець, так, освіти, чи економіки, чи медицини, будь. І вона професіонал. Чи будуть в неї клієнти? 100%. Чи будуть про неї писати? 100%. Чи будуть до неї всі йти на прийом? 100%. І от тепер. Чи треба їй далі бути спеціалістом в цій справі? Так.
Але ради чого вона це робить? Щоб мати більше грошей? Або мати більше слави? Або те і друге? І отут критична точка, куди попадає дуже багато людей, талановитих, успішних, професійних, мудрих, розумних, яких Бог наділив талантами. Я сюди і покинув Вітні Х'юстон, і Майкла Джексона прираховую. І кого ще? І ще кого? Елтон Джон? І Брітні Спірс? І Елвіс Преслі? І ось ця... Хто? Волт Дізней. Ага, ми все іноземних згадували. І Пугачова можна сюди віднести, правда? І будь-якого такого співака. От після цієї проповіді ви будете по-інакшому дивитися на цих людей. Вилетіло мені з голови. В 30-х роках, яка мала червону помаду і білявка, як її звали? Мерлін Монро. Я її путаю завжди з Мадонною. Мерлін Монро. Я вже про неї трошки говорив десь недавно. Я бачив про неї фільм на Discovery. Її мати була теж актрисою. І Мерлін Монро не признавалася, що вона зійшла з розуму. Тому що коли мама вже була в психушці, вона до неї приходила, Мерлін Монро, а та її навіть не впізнавала. Вона каже, мене запросили туди-туди, а вона сидить зі скляними очима. Розумієте? І талантище, яким була Мерлін Монро, який не має вектора в житті, який не знає, чим жити. І вона починає жити Голлівудом і славою, потім мужчинами, потім з президентами, інтриги, флірт, і з братами, цими, як їх, Кеннеді, ННК, да. А потім алкоголь і наркотики, а потім раптова смерть і кінець. Ви розумієте? Радості то треба, почуття насищеності то має бути звідкись. І людина не знає. Вона доходить до слави. Вона вилазить на цей пік слави. Але починає думати, що це все для неї. Розумієте? І збувається то, що ми читали. Івана 7:18. Ісус сказав, не світиться, да? Можна трошки скоріше? Як там було написано? Говорящий сам от себе. Поющий сам от себе. Делающий сам от себе. Ищет слави себе, так? Делающий операції. Той, хто пише картини, складає вірші, поеми, розробляє нові концепції, так, що? Ви можете поставити будь-що, і навіть себе. І тепер дивіться, якщо це все я роблю, і основна ціль, щоб я прославився, і я заробив гроші, і немає вищої цілі, що я це роблю для того, хто мене послав. А усвідомлення, я не прийшов на цю землю просто так. Це не просто була воля мого тата, чи мами, чи випадок, чи їхня помилка. Я пославший. Я посланий. Я посланий. А це означає, що є віра в Бога, який мене послав.
Я посланий сюди для того, щоб віддати славу тому, хто мене послав. І ось коли таке відношення, коли така мотивація, тоді ти істинний або правдивий. І тоді в такій людині, каже Ісус, нема неправди. Я сказав, це остання висота. Це остання битва. Він трудний саме. Це коли вмирає людське я. Я говорю зараз про останню битву. Це Армагеддон твого життя. Армагеддон твого життя. Ну, коли його проходиш, наступає тисячолітнє царство. Халилюя. Коли це проходить людина, то Вітні Х'юстон могла би сьогодні ще співати. Для того, хто її послав. Розумієте? Її хлопають. Вона приймає овації. Вона приймає букети квітів. Вона підписує мільйонні контракти. Це нічого поганого нема. Але вона знає, що вона співає для пославшого. Розумієте? І вона не приймає славу як для себе, вона як дзеркало. Слава приходить, а вона її відправляє. Ми дзеркало, розумієте? Слава приходить, що би не приходило, а ми це переправляємо. Воно нас не нагріває. Дзеркало нагріти не можна від сонячних променів. Воно відбиває їх. Тільки темний, чорний предмет, він вбирає промені. Оце є філософія християнства. Це те, що приніс Ісус Христос. Чому його не впізнали? Месія, Син Божий, створив небо і землю через нього, ним для нього і до нього. Не впізнали. Тому що він, по-сучасному сказати, не пройшов хорошого маркетингу. Подача була не та. Обгортка була не та. Один знаменитий скрипаль, можливо, ви мені підскажете, як його звали, перед своїм виступом в Нью-Йорку, який був запланований вечором, взяв скрипку і став в метро і співав. Ну, не співав, і грав. І люди проходили мимо, кидали там по півдолара, і ніхто не зупинявся. І навіть ті, які заплатили $1000, щоб послухати його вечором. Тому що хіба може в метро стояти знаменитість? Хто там стоїть? Якийсь бомж, якийсь недорослі якась, недосвідчена. Або вже перерослі, розумієте? В метро бувають або недорослі, або вже ті, що переросли. Тут можна подивитися з різних сторін. І можна сказати, якщо правильна подача, тоді люди прийдуть. А от подача була неправильна, і ніхто не звернув увагу. Але з другої сторони, це говорить про те, як легко маніпулювати народними масами. Якщо тобі сказали, що це добре, це варто, ти йдеш, купляєш, слухаєш. Навіть якщо воно абсолютно нічого не варто. Тому що ти то не спеціаліст, і я, правда? І в музиці не розбираюсь. Ну якщо б йшов якийсь спеціаліст і послухав, можливо, цього знаменитого скрипаля, і в нього би не було парадігми, що в метро стоять такі, ну, недорослі, якщо б у нього були відкриті вуха, розумієте? Тому що ми часто не бачимо, не тому, що настроєні не на то. Ми не настроєні побачити там щось. Тому і проходимо мимо дуже багатих речей. І він би оцінив, він би слухав. Але проходили то хто? Прості обивателі, правда? Яким треба сказати, от там буде в тому залі за $1000 концерт. Всі прийшли, слухають. І їм можна сказати те ж саме, там буде за $1000 концерт, а там взагалі ніяка не знаменитість. А її просто розкрутили. Зробили популярною. Так вертаємося до Христа. Бог, Отець, загорнув його
не в ту обгортку, так? Заскромне. Хіба може з Назарету бути щось добре? Хіба може в сім'ї столяра народитися Син Божий? Ні, це неможливо. Ось ця парадигма робила те, що люди проходили мимо. А це був Син Божий. А це був обіцяний Месія. І всі проспали. Тільки ті, що повірили, зрозуміли. Книга Естер. По-російській свір. Другий розділ, 15-й вірш. А коли настала черга для Естери, дочки Авіхая, Мордехаєвого дядька, що взяв її собі за дочку, щоб іти до царя, вона нічого не жадала, як тільки того, що казав Гегай, царський евнух, сторож жінок. І Естер мала ласку в очах усіх, хто її бачив. Ух ти, як багато. А що це має до того, що я говорю, відношення? Яке? Яке це має відношення до того, що ми тільки що говорили? Так, вона не желала... Не Мордехай, дядя, тут і Мордехай, і Гегай, тут вже два, і Мордехай, і Гегай. І тут ізбрання, так, в кого ще які думки? Яке відношення це місце має до того, що ми сьогодні говоримо? Чи воно не має ніякого? Я можу зробити так, що ніякого немає, а ви будете шукати, знаєте. Коли настало время? Окей, далі. Она приобрела расположение. Дивіться, от цікаво, зараз по очереді, давайте по очереді, да? І приобрела Есвірь расположение к себе в глазах всіх, видявших її. Красота була, так? Але там було купа хороших дівчат. Но вона була сама лучша. Чому вона була сама лучша? Чому вона стала моделлю? Супермодель, а? Міс світу, фактично. Так, нічого лишнього не робила. Так? Тут ще була одна думка, ми по очереді. Тут. Вона нічого не просила. Так, де це ти побачила? А, і не просила нічого, крім того, о чому сказав їй Гегай. Добре. Андрій, що ти кричав? Нічого лишнього. Вона знала. Нічого лишнього або нічого лишнього. Ага. Була послушна. Скромна. Шукала слави царю. Шукала слави для всіх, крім себе, тому стала прославленою. А ще ніхто цього не знав. Ще ніхто не знав про Амана. Тут ще тільки сватання. Ми знаємо наперед. Так, так, так. Все, що ви говорили, більш-менш правильно. Але не про то. Але не про того, верніше. Ви звертаєте увагу не на той персонаж. Хто тут главний в контексті того, про що ми говоримо? Ми прийшли в церкву, так? В церкві що люди роблять? Поклоняються Богові, моляться і слухають, і думають.
і думають, правда? Бо зараз ми думаємо. Хто тут головний персонаж в контексті того, про що ми говоримо? Цар, Гегай, Євнух, Мардахей. Все, більше нікого нема. І Єсфір. Амінадав, дочір. Народ, демократія. Учив Мардахай, виховував Гегай. Персонаж, який має дотичність до того, що ми сьогодні з вами говоримо, це Гегай. Це Євнух. Це чоловік, який був сторожем жінок царя. Ми говоримо про період полігамії. Ми не проповідуємо полігамію. Євнух доглядав жінок. І в нього ще була особлива задача, завдання, так? Доглядати дівчат, яких зібрали зі всього царства Артаксеркса. І якщо ви читали, прочитайте дома книгу Естер. Дуже цікава. І дивіться, що було. Шість місяців мировою оливою мазали їх. Шість місяців. А шість місяців пахощами та іншим потрібним для причепурювання жінок. Тобто шість місяців масло якесь, спа, салон самий крутий. Це були салони красоти. Все, що зараз фітнес екстра, розумієте? Ті люди використовували натуральні речі. Воно все було дуже природне і хороше. Я не думаю, що воно було дешеве. Це було, да. Помните алабастрову пляшечку мира, яку розбило? Воно цілий рік зарплата. Тобто, Гегай мав в своєму розпорядженні цілу купу найкрасивіших дівчат. Вони були йому довірені. Він займався їхнім одяганням. Він займався їхніми парфумами. Він індивідуально підбирав до кожної. Він був стилістом, він був одягу дизайнером, так, зачісок, парфумів. Він готував цих дівчат для царя. Але сам їх не бажав. Його завданням було не закохати цих дівчат в себе, а зробити все, щоб вони були такими добрими, чистими, порядними, мудрими, вихованими в манерах і всьому, щоб угодити або сподобатися царю. Церква – це невіста Ісуса Христа. Ми всі служащі в ній євнухи. Якщо би цар знав, що євнух закохав себе, чи як правильно, себе, чи дівчат, в себе, секір башка. Церква – це невіста Христа. Яке би ми служіння не робили, ми не закохуємо людей в себе, а в Ісуса.
Тому Павло каже, ми не себе проповідуємо, а Ісуса Христа. Амінь. Тому з цієї точки зору або з цього кута ми тепер дивимося на своє служіння будь-де. Чи служіння в церкві – це служіння Богові. Служіння поза церквою – це теж служіння Богові. Якщо ти скажеш, я хочу служити Богові, він думає тільки місцеву громаду – це обмежене мислення. Тому що служіння Богові – це все твоє життя. Всі твої дари, всі твої таланти, які дав тобі Бог. Чи це безпосередньо для слави Божої в церковному зібранні, чи це десь в іншій області або в сфері, але це пронизано розумінням, що я говорю, співаю, роблю, дію від імені пославшого. Тоді я істинний, і в мене нема неправди. І я не закінчу, як ті люди, про яких ми сьогодні говорили. Я не зійду на половину дистанції марафону. Я пробіжу до кінця свій марафон. І такі люди, мені здається, якщо вони пройдуть оцю точку, цю критичну точку, то їхня енергія, їхні відкриття, їхній талант, їхня реалізація цього таланту, а вони ніколи не випишуться, не виспівуються і не висохнуть. Тому що їхнє джерело є Христос. Павло сказав, для мене життя – Христос. Крім було дуже багато негативних обставин. Римська імперія, ворожа імперія, ворожий світогляд. Але це не помішало йому, можна сказати, знищити суть язичницької Римської імперії. Отакий малий, худий, невисокий, лисий Павло. Так говорить історія, що він такий був. Зміг так потужно вплинути. Тому що він біг, тому що в нього була енергія. А не енергія від Христа, справжня, а не допінги. Енергія від Христа. Джерело сили, джерело енергії. Христос. Ради нього. Ради кого він біг? Ради нього. Ради кого він старався? Ради нього. Ради пославшого. Тому такий результат. Тому будемо бігти не просто, щоб сотрясати повітря, а щоб отримати нагороду. В кінці цієї проповіді я би хотів, щоб ми подивилися один ролик. Можливо, якщо би це виключити світло, було б ліпше видно. Якщо це можливо виключити, да? Я зроблю такий невеличкий вступ до цього ролика, який ми будемо бачити. Він буде говорити про те, що ми говорили, але з другого кута зору. Інший кут. Зараз ви побачите інший кут. Але філософія та ж сама. Це історія на реальних подіях. Про батька, який має сина з фізичними і розумовими вадами. І в цього сина була мрія. Одного разу, коли він сидів і дивився телевізор, він побачив змагання з тріатлону. І він сказав своєму батькові, класно би було це зробити. Але в його стані це було абсолютно неможливо. Але його виклик прийняв батько. І батько почав тренуватися. І фактично взяв свого сина для того, щоб прийняти участь в цьому триатлоні. І батько зробив все сам. Це було в 1990 році. Кожен учасник в триатлоні пропливає 4 кілометри в океані. Після цього їдуть зразу вже, без відпочинку, на велосипеді
200 кілометрів. Після цього пробігають зразу без зупинку 41 кілометр. І все це без відпочинку. І по черзі батько тягнув човна, в якому помістив свого сина, їхав на велосипеді з сином і штовхав перед собою візок всю цю відстань. Син не зробив жодного кроку, все зробив батько. Вони до фінішу прийшли останніми. І батькові сказали, якби не син, ви б могли виграти. А батько відповів, якби не син, я би не приймав участь в цьому змаганні. Коли ми будемо дивитися, подивіться, де ви в цій історії. Stories, but they all sound too good to be true. You've heard about a place called home, but there doesn't seem to be one for you. So one more night you cry yourself to sleep. Takes you in for good.
When love takes you in, everything changes. Досить емоційне відео. І коли я дивився його, я бачив себе в цьому інвалідному візку і небесного батька, який веде. І як говориться в апостольському символі віри, ради нас, людей, і нашого спасіння був розіп'ятий при Понтію Пилаті. Бог зробив ради нас все. Іоанн каже, будемо любити Його, тому що Він перше полюбив нас. І хай Божа благодать закріпить в нас це слово, і ми зрозуміємо, що Батько робить все ради Сина, а Син робить все ради Батька. Оце є філософія християнства. Давайте ми заспіваємо цю пісню. І коли буде звучати знову ця пісня, попроси Духа Святого перевірити своє серце. Або співай разом словами цієї пісні. Все то, чим я дишу, ти мій хліб, ти моє життя. Люди, які зробили Бога і Його Слово своїм життям і своїм хлібом, це непереможне. Не зломини. Це герої. Тут на цій землі. Вот то, чим я живу, чим я дишу, твій Дух Святой, живущий во мне. Вот хліб насущний мой, вот хліб насущний мой, слова живые из уст твоих, и я жажду так тебя.
склоняюсь пред Тобой. Ты все, чем я живу. Ты все, чем я дышу. Твое присутствие живет во мне. Хлеб жизни для меня ты. Хлеб жизни для меня твой нежный голос зовет меня, и я жажду так тебя, Иисус, и я склоняюсь пред Тобой, нуждаюсь так в Тебе, и я, о, Иисус, я жажду так Тебя, нуждаюсь так в Тебя. И я нуждаюсь так в Тебе и прославляю Тебя. Вся слава Тебе. Твоею силою мы можем делать. Только в Тебе мы имеем эту силу и победу. В Тебе мы герои. Аллилуйя, Иисус. Мы молимся, Господь, за нужды, які є в цій коробці. Господи, кожна нужда перед лицем Твоїм. Хай свого часу прийде відповідь. Хай ангели Твої візьмуть і прочитають. Принесуть перед престол Божої благодаті, до якого ми маємо сміливість приходити. Хай прийде відповідь на оздоровлення, на звільнення, на спасіння, на примирення, на вирішення всяких питань чи проблем. В ім'я Ісуса Христа. Прочитай, Господь, і дай відповідь. Почуй, Господь, і дай відповідь. Вислухай, Боже, і дай відповідь. В ім'я Ісуса Христа. Ім'я Ісуса Христа. Халілюя. Халілюя. Господь, ми молимося за ці платочки, які браття і сестри візьмуть. І возложить. Господи,
Твоя віра. Віра від Тебе, віра в Тебе. І Твоя ісцеляюча сила. Господь, Твоє помазання хай зроблять ту роботу стосовно звільнення, уздоровлення, спасіння в ім'я Ісуса Христа. Хай зійде помазання Твоє, Господь, яке розриває всякі пута, всякі кайдани, всяке ярмо в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо, Господь. Дякуємо, Господь. Ми ще будемо молитися за потреби людей, за хворих, але перед тим будемо поклонятися Богові нашими фінансами. Ми розуміємо, що все, що в нас є, воно від Бога, до Нього і через Нього. Господи, прийми наше поклоніння. Прихожу к Тебе я с хвалою, чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Прихожу к Тебе я с хвалою, чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. Прихожу к Тебе я с хвалою, чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Прихожу к Тебе я с хвалою, чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. Ты велик, Ты прекрасен и велик, величайший мой Господь. Нет такого, нет другого, Ты единственный. Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. Только Ты велик. Господь, поклоняємось Тобі Твоїй величі. Дякуємо, Господь, за Твої благословення, які Ти даруєш нам. Господи, хай будуть благословенними роботи наші, бізнес наш. Я благословляю, Господь, кожного, хто давав з вдячності Тобі. Я молюся, Господь, хай буде благословений їхній дух, душа і тіло. І хай в цій праці вони мають завжди підсвідомо Тебе. І розуміють, що все, що вони роблять, словом чи ділом, це для слави Твоєї. Господи,
Хай охорона Твоя буде на їхньому бізнесі, на їхній роботі, на їхніх фінансах. Хай благословеними будуть їхні руки. Я молюся, Господь, за тих, хто шукає роботу. Боже, благословляю на хорошу роботу, добре оплачуємо роботу. Благословляю тих, хто має роботу. Господь, хай Твоя мудрість, яка була на Йосипові, коли він був в Єгипті, буде на них. Дай їм, Господь, посування від Тебе. Дай їм підйом від Тебе. Господи, я молюся за тих, хто має свій власний бізнес. Хай буде Твоя охорона в ім'я Ісуса Христа від всякого рейдерства, від захвату. В ім'я Ісуса Христа хай будуть зруйновані всі сатанинські задуми і плани. В ім'я Ісуса Христа я проголошую ім'я Бога нашого. Востань, Господи, хай розсипляться всі вороги, які замишляють зло. В ім'я Ісуса Христа. Господи, дай ідеї від Тебе, дай розуміння, ведення справи, яку відкривати, яку закривати, яку продовжувати, яку розширювати, яку зменшувати. Господи, дай мудрість при найманні працівників. Розшир, Господи, приділи. В ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, і поклоняємось Тобі. Віддаємо Тобі всю славу і всю хвалу навіки. Алілюя. Амінь. Алілюя. Ми будемо продовжувати поклонятися нашому Богові. І якщо ви потребуєте молитви, наше зібрання ще не закінчується. Ми продовжуємо поклонятися Богові. Можете підійти сюди наперед. Віра має слово. Добрый день. У меня было слово, когда Наташа вначале прославляла Бога и говорила, молилась. У меня было слово, я вам скажу, Бог ждет полного посвящения. Я не знаю, кому это. И еще у меня, когда я к Богу пришла, я сильно болела. Я очень сильно болела. Вот. И к Богу пришла, ну, началось исцеление духа, души и тела. И за меня молились ну, братья с другой церкви. И они сказали, увидели откровение, что у меня, я очень больная, слабая, и у меня впереди тележка и сзади тележка. Но я славлю Бога, мне уже я славлю Бога, что Он мне дает силы эти тележки тянуть впереди и сзади. Вот. И мне уже 64 года. И моя юность обновляется подобно орлу. Будьте благословенны. Аллилуйя. Якщо Бог зробив у вашому житті якесь чудо, я би хотів, щоб ви дали свідчення про це. Тільки якщо є такі люди, швиденько. А хто потребує молитви, підійдіть сюди ближче. Будь-якої молитви. Аллилуйя. Але ми продовжуємо поклонятися нашому Господу. Аллилуйя. Ви хочете сказати? Пастор Сергій Васильович, я молила, я просила колись вас, щоб ви помолилися за мою родственницю Галину Кличук. Вона лежала в больниці на Петра Запорожця. І Господь так коснувся по вашій молитві її, що вона встала і стала здорова. Прийшов врач і сказав, що тільки 3% виживає таких людей, а виживають такі люди, 3%, за яких моляться Богу. І я дуже вам благодарна. Слава Богу! Спасибі! І зараз вона вже ходить, вона вже може за собою ухажувати, має там собачку, собачку вже гуляє на вулиці. Отак Бог коснувся її. Слава Богу! Алілуя! Слава Ісусу! Алілуя! Давайте будемо поклонятися нашому Господу і молитися. Ти искупил мир от греха, ти дал йому любов і світ, зажег потухши серця і дав надежду.
Мы пред Тобою предстоим, и каждый дорог для Тебя. За все, Отец, благодарим и превозносим. Слава Тебе и величие, слава в веках и народах. Милость Твоя безгранична, сила Твоя во все роды. Слава Тебе и величие, слава в веках и народах. Сила Твоя безгранична, милость Твоя во все роды. О, Иисус, Ты искупил мир от греха, Ты дал ему любовь и свет, зажег потухшие сердца и дал надежду. Мы пред Тобою предстоим, и каждый дорог для Тебя. За все, Отец, благодарим и превозносим. Слава Тебе и величие, слава в веках и народах. Милость Твоя безгранична, сила Твоя во все роды. Слава Тебе, Господь, слава Тебе, Господи, вся слава Тебе за то, что Ты нас исцелил, за то, что Ты нас искупил, за то, что Ты нас благословил, Господи, за каждую минуту, которую мы живем. Боже, спасибо Тебе за кровь Твою святую, за кровь, которая омывает, которая исцеляет, которая нас абсолютно от всего освободила, от всякого зла. Слава Тебе! Сердце преклоняется перед Тобой и славит Тебе. Слава Тебе! Слава! Слава! Слава Тебе и величие, слава в веках и народах. Милость Твоя безгранична, сила Твоя во все роды. Слава Тебе и величие, слава в веках и народах. Сила Твоя безгранична, милость Твоя во все роды. Слава! Слава! Милость Твоя безгранична, сила Твоя. Слава Тебе и величие, слава в веках и народах. Сила Твоя безгранична, милость Твоя во все роды. Я благодарю Тебя, Господь. Я благодарю Иисус мой, я благодарю Иисус за спасение Твое, за мир и любовь. Я благодарю Иисус за пролитую кровь, что жизнь мне дала. Я благодарю Иисус. Как Тебя люблю, как Тебя люблю, как Тебя люблю, Иисус, Тебя люблю. Аллилуйя, Господь, ми дякуємо Тобі за цей день, за цей час і за це зібрання, за Твоє помазання. Дякуємо Тобі за Твою любов, яку Ти явив до нас. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою милість, яку Ти проявив до нас. Поклоняємось Тобі і возвеличуємо Тебе. Господь, і в цей тиждень, який буде перед нами,
Господи, дай нам жити для Тебе. Що ми будемо робити? Чим ми будемо займатись? Господи, хай проходить через це все одне розуміння, що ми послані Тобою, ми живемо для Тебе, робимо для Тебе і служимо Тобі цим кожен день. Хай пронизує це все наше життя. Хай черпаємо ми силу в Тобі, в Слові Твоєму, в волі Твоєї, Господь, для нас. Я благословляю кожного в ім'я Ісуса Христа. Господи, хай наш розум, хай наше розуміння і концепція життя буде згідно Твого Слова і Твоєї волі. Тому що Ти є наш Батько. Алілюя. Ми будемо молитися всі разом Господньою молитвою. Отче наш. Тому давайте будемо голосно молитися і просити в Бога. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава на віки. Амінь. Алілюя. Давайте дамо Богові гарячі оплески. Алілюя. Він достойний всієї слави. Він достойний всієї хвали. Амінь. Привітайте когось, двох-трьох людей, які є біля вас. І скажіть, то, що вас торкнулося сьогодні, передайте це, скажіть це. І благословіть.